1 березня кількість місць у ковідних стаціонарах області збільшилася на 70 ліжок. Усі вони у Куп'янській районній лікарні. І до нас приєднується Євген Сінько, директор Куп'янського територіального медичного об'єднання. Що це за 70 нових ліжок? Розкажіть, будь ласка. Раніше у нас медична допомога надавалася за місцями лікарняна 2, це саме в місті Куп'янській. На сьогоднішній день ми змінили місце надання послуг на Ківчарівка 3, це також наш недокремлений підрозділ, але там були площі, які на той момент не використовувалися. Якийсь час до цього готувалися, проводили поточний ремонт, ремонт електромережі, додаткові місця обладнали централізованими точками подання киснем. Тобто фактично у вас 200 нових місць замість 130 старих? Так. Кілька місяців тому у мережі поширювалися фотографії, що у Куп'янській лікарні пацієнти лежали у коридорах, не вистачало їм місця у палатах. Я поясню, в коридорах лежали хворі, які на той час не потребували ні кисневої підтримки, але у нас фізично не було площі для того, щоб розташувати всіх пацієнтів, розмістити по палатах. На сьогоднішній день у нас повністю зоноване відділення. Є сортувальна зона, є зона для ковідних хворих, ті, які вже підтверджені ПЛР-діагнозом. Є зона для пневмоній з тяжким перебігом. Вони всі забезпечені киснем і вони всі розмежовані. Кількість медиків збільшилася, тому це дає нам змогу надавати медичну допомогу в повному обсязі кожному пацієнту, який наразі знаходиться у відділенні.